Дай Боже всем здоровья. Слава Україні. Приїхали дядя Діми в Чернівці. Це по якому ви карте? Жеребець. Скільки років йому? Тато з Румунії. Тато з Румунії. А, та то від того нутра темно-червоного. Ні, тато був чорний. Чорний? Кращий від оба. Кращий від оба. Будов мав кращий. Так? Так. Та він у Юрі подав. Я все, я поняв, я вже знаю який. Аркадьевича. Та я понял, понял. А кобила Новоолександрівська? Новоолександрівська, да. Я привез ее сюда. О, ай! Юрий, иди. Ракет называется? Нічого собі. Але він такий живчий. Скільки зерна дає для нього? Юса лише даєте? Зимою ти давав молоко. А тепер мене вийшов. Рекі! Дюря! Дюря! Він веде там коні. Веде брабанцана. Дай качись. Буде жеребець? Буде. Буде. То вже жеребець? Пайдем то, що я не. Ноги білі. Ну. Рекіт, рекіт. Рекіт, я вже чоловік булочу через рекіт. Не батькою. Рекіт. Ви не пускаєте? А ви наші ці левади поробили? Та маю пускати, але не кінці бачите. А що, жеребці у мене пускати? Ви такого, але не кінчу, це одна. Вам хлопці допомагають трохи, ні? Такі розколи має таке чисто колени, не напів є, ну. Це таке чисто колени. Ви не продаєте його? Ні. А може ви продали? Ні. Добре, забирайте. Він у мене став основним. Він, не, ну, цьому році він не є основним. Він цьому році він три рушички попробував, то там одну сторонку було. Так то я парую тим зараз, де ви до того. А ну давайте. Що такий жеребець є? Жеребець по польських конях. Індіго, але вже перезвали його як? Бук! Бук. Дешка нога, такі про Польщі були жеребці. Боже, не тільки дай нам. Пішов назад! Пішов! Діо! Ситий, ні? Ситий, довгий. Ситий? Ситий. Та ситий, та нема. Довжину має. Він багато перекрив. Багато? Ти що? Буду вийти залишати мене. Казав Володя, що є десь посадив. Мені отримав. А хоче... А, пасту, дві собі ковдари хватить. То підключений? Зараз машину додому приземлю. Наш кучі. Я думаю, що лошата має давати добре. Ну, а то там кров тече. Хороший. Ну, та ні. Є, індіо. Ну, піде. Скільки кобил покрилене? Тільки у мене тут таких, у мене записано, то є 16. А так з села я на знову. Багато з села? Так. Да. От і тепер снято, то привозять. Ти по чому берете, що криєте? Три. Три тисячі. Ще не знаю, що снято, привезу. Знаєш, який голод, він глинує, що ти кажеш.
А соли доїди? Потім він соли хоче? Соли хоче весь час. Дай йому, тепер нема соли. Ну він хіт має, капець. Він такий хіт має, що такого хода... Він такий масивний, а така легка походка, що... Я прошу, що не знімаю. Назад. Дука. Заряд дука. Так ми свідомо, на Олександрівському був дукат, чи ні? Чи такі? Він йде від того рябчика. Копові воді віхте, але не дати мені не співаєш. Ну це воно мені подобається, я все зробив. Я пустив там, хоч дивись, фотографує, я не тягаюся, я знаю. Не був привикнений. А цей жеребець продається, ні? Скільки років йому? 4-25 травня. 4 роки. Яка ціна? Та хотів би цей. Все, не я лише набрати. Файний. Він по яких конях йде? Тато рябчик з Дубровки. Ну він був більш до радянських, він не був в Олександрії. А мама йде по від Новоолександрійського і від Солового з Прибалтики. Мама була Солова. То є сестра його зараз. Про тато і по мамі. Кобилу там не сюди. А, каже, Дмитро, що може за файну кобилу, так? Поміняти. Така, щоб мені не сподобалося. Масть яка кобила? Чорна або гніда. Чорна або гніда. Булана. Заганіїте? Скільки лошити ви кажете? Три дні. Три дні лошити. Ну непогано, я вам казка. А ця кобила, то скільки є? Це першунка, 3 роки. 3 роки, то до нашого по Обамі йде? Вона йде по Обамі. Вона має кров і Обамі, і рябчика. Мама, баба йде від рябчика, дочка, а мама, а вона вже від Обамі. А тут нічого не продаєте? Ні, то це Юрові сюди. Оці, так? Це не купивлюся там, а це йому розповідає. На. Я убіжу. Це колошиці від... Кобила від Обами, а лиші вже дядя тут намішано. Намішано вже ніхто не пойме. Але ще файн. Колір дуже файний. Діма любить такі коні. Це лошаки. Рябчик. Була невелика, але колена. Розкол має файн. Це ж рябчик. Ну, жеребчик безподобний крос має. Та тут намішано, ні? Намішано. А ця дочка рябчика, хто дочка рябчика? А ця жеребна, так? Та обидві всі три жереб. Вона найкраще побивши на жеребець. Це на день. А це, то ви коли їх пускали? Якраз тепер добре, що жеребляться. Добре, ви ж трава є. То ви що, у липні пускаєте аж? А?
Ні, вони пущені у цьому, правда, кінець вам. Ось дочка того Обами. Ти скільки є? 2 роки, вже я її покрив. Цього року покрили? Так. 2 роки. Вон дочка остання від Рябчика йде. Теж 2 роки. А та сила, ця теж має родити? Це теж має. Найкраще це буде. То ви що, попродали багато? Ну, тепер двоє забрали, рябу і сіру. Ну, а де то ті чорні, що у вас були? А, дав роботу. Та не шкода тих лошиців? Там не шкода. Кінь має працювати. Цю не продаєте, ця вже налила. Так. Ця з Новоолександрівська. Я тобі казав, давай курча, я продам усе, але якщо він буде це тримати, що ні, то я усе тоді тебе продам. А вона що, теж робила? Ну це ж я не вмію, ну я. Кінь маю робити. На задні ковна, на передні ні? То вона потеряла, на передні. Я пішов у декретну відпустку. Та на погуби. Ну погуби, своє. Це моцна кобила. Це привеземо з Дубровки. Разом з штатом привіз. З Рябчика. Вона від Рябчика, так? Та в мене от. В мене от ця від Рябчика, ця від Рябчика, ця від Рябчика. Все. Самі оці довгі кобили, це все Рябчика. То ви ще крім цих, ще скільки маєте? Ще дві чорних, так? Дві чорні. Тепер... Одна булана, та від тебе маєш 3, сіра, ні, не сірочка. А та сіра що вродила? Ще одна булана, ще одна солова, у роботі у людей. А треба було... Така ж сильна кобила, та змерна, така є солова. Біля неї лошаї. Треба було... Це сестра того солова. Треба було вам не давати тоді кобили, шкода тих кобилів. Це та річ. Я поняв. Якщо кобилка чорна, буду подавати, то сіра. Та сіра є Ні, буде чорне. Я теж буду. Буде чорне. Одна нога бач до коліна, ззаді права, та вроді сіра буде. Так вроді чорне. Ні, буде чорне. Сьогодні сіра. Так? Ні, бо там видите, що та права нога вже сіра робиться. А чого її не пускаєте? Бо вона тепер криється, це вона хвора. О, лошадку файно. Вона лошад... мала нічого сати, нічого не було. Так... Вона покрита тим першероном, що ти її забрав у магазин. Ага, ну. Це лише від того першерону. Так? Від сокола того? Ну, не знаю, як його. Бо є відео, знімаю, коли крили. Навіть... Вона тепер криється. Сьогодні буде 5-й день. Сьогодні 5-й день. Потім мені туди так буде. А заберу сюди ту другу з тим лошам. Мені легше, Сергій, парувати. Я взяв, повів, спарував, та й ту свіп. А там зараз на пастбищі. Це що ви це будете косити? А я таку свіп, бачу, по 2-3 метри попускаю. А зерно тобі даєте її трошки? Ну а як? Та вона чує, що
Не була та хвора, бо що мені питав, що не хворіють у мене від кліща. Кліщів кончали? Прийшов до мене, вона така смутна, яка, що є, вона лише вже рибера ззаді. Він каже, слухайте, коліт, бо кобіла куди? Та треба було азодином колоти. Та так, я подзвонив до лікаря, та той дав лікарство, я в колоті. Одного дня і на другий день кобіла відійшла, вітаміни дав. Та? Да, тому дав. Для того, щоб молоко було, бо лоса не мала сати нічого. А що давали, що молока? А ти моя. То скільки лошати є? Лошати 2 неділі. І що, тепер почали секрети палити після 2 неділі? П'ятий раз сьогодні. Ну це 9-й день, п'ятий раз. Це 9-й день напишу. Лоша буде сіяти, певно. Такий колір чорний. Чорний буде. Але вона буде сірий. Ну не мало би бути чорний, бо тато сірий, та й мама сірий. Ну.